Мої вітання, ви дивитеся новини на годиннику 8.00. Триває інформаційний ранок понеділка. У студії працює Сергій Барашевський. Ажіотаж щодо послуги із оформлення і видачі паспортів у центрах надання адміністративних послуг Львова не спадає. Торік нею скористалося понад 35 тисяч осіб, а в цьому році вже майже 16,5 тисяч. Про це інформує прес-служба Львівської міської ради. Як зазначила директор міського департаменту адміністративних послуг Валентина Бартошек, зараз у Львові позитивна динаміка щодо термінів оформлення та видачі закордонних біометричних паспортів. Це пов'язано із тим, що міграційна служба пришвидшила виготовлення цих документів. Відповідно, скоротились терміни щодо їх видачі. Минулого тижня у ЦНАПах звичайні паспорти видають тим, хто подавав документи на їх оформлення у період із 10 до 19 січня, а термінові – тим, хто подавав документи на початку квітня. Водночас із видачею ID-карток затримок немає взагалі. І до інших подій. Напередодні вночі на вулиці Шевченка у Львові трапилась жахлива аварія. Водій «Лексуса» не впорався із керуванням і влетів у маршрутку. Як повідомили у прес-службі обласного управління Нацполіції, від удару автобус перевернувся на бік. Сам інцидент трапився о пів на п'яту ранку. Відомо, що за кермом «Лексуса» був 34-річний мешканець Яворівського району. На місце ДТП одразу прибули працівники поліції та медики, однак врятувати водія іномарки не вдалося. Він помер дорогою до лікарні. У Львові правоохоронці затримали банду рекетирів. Вони, застосовуючи погрози та фізичне насильство, вимагали у підприємців гроші. Зокрема, у 41-річного львівського бізнесмена вимагали 20 тисяч доларів. Коли той приніс 7 тисяч американських зелених, зловмисників затримали бійці спецпідрозділу «Корд». До складу злочинного угрупування входило шестеро чоловіків віком від 29 до 51 року та 19-річна дівчина. І від сьогодні у парках Львова проводитимуть обробку від кліщів. 23 квітня комунальники працюватимуть на території парків Високий замок, 700-річчя, Замарстинівського та Знесіння. Ці зелені зони просять не відвідувати протягом 72 годин від початку хімічної обробки. Нагадаю, із настанням потепління усе частіше трапляються випадки укусів кліщів. Найчастіше саме вони переносять хворобу Лайма, яка в разі ускладнення може призвести до інсульту. Тому у разі укусу цієї комахи кровопи обов'язково потрібно звертатись до лікаря. В будь-якому разі пацієнт повинен звернутися до медичного представника, до фельдшера, до місцевий травматологічний пункт, де відбувається відповідна обробка рани, місця укусу кліща і подальше спостереження. Одягати одяг, який мав би захищати всі відкриті ділянки тіла. В обов'язковому порядку це навіть стосується головних уборів. Зважати на знаки чи ні? У нашому місті є дорожні вказівники, які встановлені із порушеннями. На них неодноразово скаржилися водії та пішоходи у соцмережах. Тож наш Руслан Шклярук вирішив перевірити, які таблиці на міських дорогах стоять не на своєму місці. І найголовніше, чи будуть їх демонтовувати? Деталі у сюжеті. Сергій – водій з чималим досвідом. Каже, вуличні знаки, розміщені з порушеннями, у різних районах міста виявляючи не щодня. Ось яскравий приклад – табличка за адресою вулиця Братів Міхновських, 26. Перфекціоніст в мені кожного разу плаче, коли бачить знаки, які неправильно стоять. Тому особисто для мене це просто невідповідність стандартам. І я подумав, що воно мало би бути правильно в нашому місті. Не завжди поліція звертає увагу на такі саме конкретно ці недоліки. І незважаючи на те, що поліція вже діє в нас декілька років, але конкретно ці проблеми не вирішувалися. Про такі знаки у залізничній районній адміністрації знають. Журналістам новин чиновники повідомили, що їх демонтують або ж поставлять нові. Щоправда, коли це зроблять, сказати не можуть. Перевірені такі ситуації, звичайно, ми міняємо знаки, якщо вони там зафарбовані, чи балончиками запшикані, чи це ми проводимо заміну. Ми оголосили другий тендер, після вже ще акцепту немає, але вже учасники є, просто буде пропозиція, заключимо договір, ми поміняємо той знак. Дорожні знаки, встановлені з порушеннями, вдалося знайти і журналістам новин.
Оце пішохідний перехід у центрі Львова по вулиці Князя Романа. Знак, який тут розміщений, повинен бути встановлений перед пішохідним переходом. Натомість він встановлений вже після нього. Окрім того, такий тип знаків можна встановлювати лише по лівий бік дороги. Тут же він розташований праворуч. Львів'яни, з якими поспілкувалися новини, кажуть, такі дорожні знаки на вулицях міста варто замінювати на правильні. Не треба їх демонтовувати, треба ж просто їх не порушувати, ці знаки. Їх потрібно демонтовувати, але зараз все немає, по правилах нічого майже немає. Понятно, що демонтувати потрібно, або замінювати на правильні. Поліціянти ж кажуть, що проінспектують вулиці міста на наявність знаків, що не відповідають правилам дорожнього руху. А в разі виявлення порушень одразу дадуть вказівку їх усунути. Зараз триває весняне комісійне обстеження вулично-шляхової мережі міста Львова. Зокрема, ми перевіряємо дорожню розмітку, дорожні знаки, а також дорожні покриття. Усі виявлені недоліки ми вказуємо в актах обстеження вулично-шляхової мережі і передаємо їх в органи місцевого самоврядування. У разі неусунення недоліків посадові особи відповідних адміністрацій будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. До слова, якщо водій не дотримався правил дорожнього руху та отримав штраф, однак попереджувальний знак був встановлений із порушенням, юристи радять оскаржувати таке рішення в суді. Руслан Шклярук та Роман Гудь. Новини. І на сам кінець випуску про погоду. Синоптики цього тижня прогнозують по всій Україні погіршення погодних умов, зокрема у Львові. Сьогодні обіцяють максимум 20 градусів тепла в день. Буде хмарно із проясненнями, без опадів. І це всі новини на цю годину. Більше про події понеділка дізнайтесь вже у випуску новин о 8:30. Побачимось.